Віктор Драгунський Денискові оповідання. Мотогонки по вертикалі. Коли я був ще маленький, мені подарували триколісний велосипед. І я на ньому навчився їздити. Зразу ж сів і поїхав. Аніскільки не боячись. Так, ніби я все життя їздив на велосипедах. Мама сказала: Дивись, який він до спорту здібний. А тато сказав сидить якось по пічому. А я добре навчився їздити і досить скоро став робити на велосипеді різні викрутаси, як веселі артисти в цирку. Наприклад, я їздив задом наперед або лежачи на сідлі педалі міг крутити якоюсь завгодно рукою хочеш правою, хочеш лівою, їздив боком, розчепіривши ноги, їздив сидячи на кермі. А то, зажмурившись і без рук, їздив зі склянкою води в руці, словом наловчився по всякому. А потім дядечко Євген відкрутив у мого велосипеда одне колесо. І той зробився двоколісним. І я знову швидко все завчив. І діти у дворі почали мене називати чемпіоном світу та його околиці. Так я катався на своєму велосипеді доти, доки коліна в мене не почали під час їзди підніматися вище за руль. Тоді я здогадався, що вже виріс із цього велосипеда, і почав думати, коли ж тато купить мені справжню машину школярик. І от якось до нашого двору в'їжджає велосипед. І дядько, який на ньому сидить, не крутить ногами, а велосипед торохкотить собі під ним та й котиться сам. Я аж очі витріщив, ще ніколи не бачив, щоб велосипед їхав сам. Мотоцикл це інша річ, автомобіль теж, ракета, ясна річ, а велосипед сам. Я просто очам не йняв віри. А цей дядько, що на велосипеді, під'їхав до мешкового під'їзду і зупинився. Він виявився зовсім не дядьком, а молодим хлопцем. Потім він поставив велосипед біля труби і пішов. А я з роззявленим ротом стояв на місці. Несподівано виходить Мишко. Він каже: Ну, чого втупився? Я кажу сам їде, бачив таке. Мешко каже: Це нашого племінника Федька машина, велосипед з мотором. Федько до нас приїхав у справі чай пити. Я питаю, чи складно такою машиною керувати? Простіше простого, каже Мишко. Він заводиться з півоберта. Один раз натиснеш на педаль та й можеш їхати. А бензину в нього на сто кілометрів, а швидкість двадцять кілометрів за півгодини. Ого, отакої, от кажу я, оце машина. На такій би покататися. Але Мишко покрутив головою. Влетить, Федько вб'є, голову одірве. А вже ж, небезпечно, кажу я. Та Мишко роззирнувся біч та й каже. У дворі нікого нема, а ти як-не-як як чемпіон світу. Сідай. Я допоможу розігнати машину, а ти разок штовхнеш педаль, і все піде, як по маслу. Об'їдеш довкола садка два-три кола, і ми тигенько поставимо машину на місце. Федько у нас п'є чай довго, по три чашки дудлить. Гайда? то гайда, сказав я. І Мишко притримав велосипеда, а я на нього виліз. Одна нога справді діставала кінчиком носка до краю педалі, а друга висіла в повітрі, як макаронина. Я цією макарониною відштовхнувся від труби, а Мишко біжить поруч і кричить Тисни на педаль! Тисни, давай! Я постарався, з'їхав трошки вбік із сідла та як натисну на педаль. Мишко чимось клацнув на кермі, і враз машина затріскотіла. І я поїхав. Я поїхав сам. На педалі не тисну, не дістаю, а тільки їду, утримуючи рівновагу. Це було чудово. Вітерець засвистів у мене в вухах. Усе довкола замиготіло швидко, швидко по колу. Стовпчик, другий, ворота, лавочка, гриби від дощу, пісочниця, гойдолки – Домоуправління, і знову стовпчик, ворота, лавочка, гребе від дощу пісочниця, гойдалки. Домоуправління, і знову стовпчик, і все спочатку. І я їхав, прикипівши до руля, а Мишко все біг за мною. Але на третьому колі закричав Я втомився і прихилився до стовпчика. А я поїхав один, і мені було дуже весело, і я все їздив, уявляючи, що беру участь у мотогонках по вертикалі. Я бачив, як у парку культури мчала щодуху хоробра артистка. І стовпчик, і мишко, і гойделки, і домоуправління все мерехтіло переді мною досить довго, і все було дуже добре, тільки ногу, яка висіла, як макаронина. Почали трохи колоти Мурашки. І мені раптом зробилось якось ніяково, і долоні зразу спітніли, і дуже захотілося зупинитись. Я доїхав до Мишка і вигукнув Годі вже, зупиняй. Мишко побіг за мною і кричить Що? кажи голосніше. Я кричу ти що? глух чи що? Але Мишко вже відстав. Тоді я приїхав ще коло і закричав Зупини машину, Мишко. Тоді він схопився за руль, машину хитнуло, він упав, а я поїхав далі. Дивлюсь, а він знову зустрічає мене біля стовпчика і волає. Гальма, гальма. Я пронісся повз нього і почав шукати ці гальма. Але ж я не знав, де вони. Я похапцем крутив різні гвинтики, щось натискав на рулі. Та де там? Все марно. Машина тріщить собі, ніби я нічого й не натискав, а в мою макаронну ногу ніби тисячу голок устромили. Я кричу, Мишко, де гальма? А він. Я забув. А я. А ти згадай! «Гаразд, згадаю, ти поки покрутися ще трохи. Ти швидше згадуй, Мишко, знову кричу я. І поїхав далі. І відчуваю, що мені вже геть погано. Нудити почало. А на наступному колі Мишко знову кричить Не можу згадати, ти ліпше спробуй зістрибни. А я йому мене нудить. Якби знав, що так вийде, ні за що б не став кататися, краще пішки ходити, ніж так їздити. Аж тут знов попереду Мишко кричить треба роздобути матраца, на якому сплять, щоб ти в нього врізався і зупинився. Ти на чому спиш? Я кричу на розкладайці. А Мишко, у такому разі їзди, поки бензин не скінчиться. Я мало не переїхав його за те, поки бензин не скінчиться. Отак можна ще два тижні носитися навколо садка, а в нас на вівторок квитки в ляльковий театр. І в ногу коле. Я кричу цьому йолопу, збігай за вашим фитьком. Він чай п'є, кричить Мишко. Потім доп'є, горланю я. А він не розчув і погоджується зі мною. Уб'є, так і знай. І знову все замиготіло переді мною. Стопчик, ворота, лавочка, гойдалки, домоуправління. Потім навпаки, дому управління, гойдалки, лавочки, стовпчик. а потім усе на купу будинок, стовпу управління, ворота від дощу, грибавочка. І я зрозумів, що справи кепські. Але цієї миті хтось міцно схопив машину, вона перестала тріщати, а мене хтось слуснув по потилиці. Я зрозумів, що мешків Федько нарешті напився чаю, і я відразу кинувся бігти, але не зміг, бо макаронна нога встромилася в мене, мов кінжал. Та я все ж не розгубився і що духу пострибав от федька на одній нозі. Та він і не наздоганяв мене. А я на нього не образився за потилочника, бо коли б Федько не вийшов, то, мабуть, кружляв би я по двору ще й досі. 20 років під ліжком. Ніколи я не забуду цей зимовий вечір. На дворі було холодно, вітер тягнув сильний, просто різав щоки, як кинжалом. Сніг крутився зі страшною швидкістю. Сумно було і нудно, просто вити хотілося. А тут ще тато й мама пішли в кіно. І коли Мешко зателефонував і покликав мене до себе, я тієї ж миті одягнувся і помчав до нього. Там було світло й тепло. І зібралося багато народу. Прийшла Оленка, за нею костик і Андрійко. Ми грали усі ігри, і було весело і гамірно. І під кінець Оленка раптом сказала А тепер ухованки, давайте ухованки. І ми стали грати у хованки. Це було чудово, тому що ми з Мишком весь час підлаштовували так, щоб водити випадало малечі костику або Оленці, а самі весь час ховалися і взагалі водили малюків за ніс. Але всі наші ігри проходили тільки в мишковій кімнаті. І це досить швидко нам стало набридати, тому що кімната була маленька, тісна, і ми весь час ховалися за портьєру, або за шафу, або за скриню. І врешті-решт ми стали потихеньку вибігати з мишкової кімнати і заповнили своєю грою величезний довгий коридор комунальної квартири. У коридорі було цікавіше гратися, тому що біля кожних дверей стояли вішалки, а на них висіли пальта і шуби. Це вже було набагато краще, тому що, наприклад, хто водить і шукає нас, той вже, звичайно, не відразу здогадається, що я причаївся за шубою Марії Семенівни і сам вліз у валянки якраз під тією шубою. І ось, коли водити випало костику, він відвернувся до стіни і став голосно вигукувати раз, два, три, чотири, п'ять я йду шукати. Тут всі розбіглися в різні сторони, хто куди, щоб сховатися, а костик трішки почекав і крикнув знову раз, два, три, чотири, п'ять я йду шукати. Це вважалося ніби другим дзвінком. Мишко зараз же заліз на підвіконня, Оленка за шафу, а ми з Андрійком вислизнули в коридор. Тут Андрійко, недовго думаючи, поліз під шубу Марії Семенівни, де я весь час ховався, і виявилось, що я залишився без місця. Я хотів дати Андрійкові запотиличника, щоб він звільнив моє місце. Але тут Костик крикнув третє попередження Я вже йду, хто не сховався, швидко знайду. І я злякався, що він мене зараз побачить, тому що я зовсім не сховався, і я заметушився по коридору, туди й сюди, як підстрелений заєць. Тут раптом я побачив розчинені двері і швидко вскочив до якоїсь кімнати. В кімнаті на самому видному місці біля стіни. Стояло ліжко високе і широке, так що я миттю пірнув під нього. Там була приємна напівтемрява і лежало досить багато речей, і я став зараз же їх розглядати. По-перше, під цим ліжком було дуже багато туфель різних фасонів, але всі досить старі. А ще стояла плоска дерев'яна валіза, а на ній алюмінієве коридо догори дригом, і я влаштувався дуже зручно. Голову корито, валізу підпоперек вийшло вправно і затишно. Я розглядав різні капці і шльопинці і весь час думав, як це добре я сховався і скільки сміху буде, коли костик мене тут знайде. Я відігнув трішки кінчик ковдри, яка звисала зі всіх боків до підлоги, і закривала від мене всю кімнату. Я хотів дивитися на двері, щоб бачити, як костик увійде і буде мене шукати. Але в цей час до кімнати зайшов ніякий не костик, а увійшла Єфросинія Петрівна, симпатична старенька, але трішки схожа на бабу ягу. Вона увійшла, витираючи руки обрушник. Я весь час потихеньку спостерігав за нею, думав, що вона зрадіє, коли побачить, як костик витягне мене з під ліжка. А я ще для сміху візьму якусь її туфлю в зуби, вона тоді напевно впаде від сміху. Я був впевнений, що ось ще секунда або дві промайнуть, і Костик обов'язково мене знайде. Тому я сам весь час сміявся про себе без звуку. У мене був чудовий настрій, і я весь час поглядав на Єфросинію Петрівну, а вона тим часом дуже спокійно підійшла до дверей і ні з того, ні з цього щільно зачинила їх. А потім дивлюся, повернула ключик і готово, замкнулася. Від усіх замкнулася. Разом зі мною і куритом замкнулася на два оберти, у кімнаті відразу стало якось тихо і зловісно. Але тут я подумав, що це вона замкнулася не надовго, а на хвилинку, і зараз відімкне двері, і все піде, як по маслу, і знову буде сміх і радість, і Костик буде просто щасливий, що ось він у такому складному місці мене відшукав. Тому я хоч і злякався, але не до кінця. І все продовжував поглядати на Єфросинію Петрівну, що ж вона буде робити далі. А вона сіла на ліжко і наді мною заспівали і заскреготіли пружини, і я побачив її ноги. Вона одну за одною скинула з себе туфлі і прямо в одних панчохах підійшла до дверей. І у мене від радості закалатило серце. Я був впевнений, що вона зараз відімкне замок. Але не так сталося, як гадалося. Можете собі уявити, вона чик і вимкнула світло. І я почув, як знову завили пружини над моєю головою, а кругом непроглядна темрява, і Явросині Петрівна лежить у своєму ліжку і не знає, що я теж тут, під ліжком. Я зрозумів, що потрапив у халепу, що тепер я в ув'язненні в пасті». Скільки я буду тут лежати? Добре, якщо годину або дві, а якщо до ранку, а як вранці вилазити? а якщо я не прийду додому, тату й мама обов'язково повідомлять у поліцію, а поліція прийде з собакою шукачем. На кличку Мухтар. А якщо в нашій поліції ніяких собак нема, і якщо поліція мене не знайде, а якщо я, я Петрівна проспить до самого ранку, а вранці піде у свій улюблений сквер сидіти цілий день і знову замкне мене йдучи. Тоді як? Я, звичайно, поїм трішки з її буфету, і коли вона прийде, доведеться мені лізти під ліжко, тому що я з'їв її продукти, і вона віддасть мене під суд. І щоб уникнути ганьби, я буду жити під ліжком ціловічність? Адже це справжнісінький шах. Звичайно, тут є той плюс, що я всю школу просиджу під ліжком. Але як бути за тестатом? Ось чому питання. З атестатом зрілості. Я під ліжком за двадцять років не те що дозрію, я там цілком перезрію. Тут я не витримав і зі злості, як гепнув кулаком по кориту, на якому лежала моя голова. Пролунав жахливий гуркіт, і в цій страшній тиші, при вимкненому світлі, і в такому моєму страшному становищі, мені цей стукіт здався разів у двадцять сильнішим. Він просто оглушив мене. І у мене серце завмерло від переляку. А Єфросинія Петрівна наді мною, видно, прокинулася від цього гуркоту. Вона, напевно, давно спала мирним сном. А тут нате вам, бах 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 з під ліжка. Вона полежала, трішки віддихалась і раптом запитала темряву слабким і переляканим голосом! Я хотів їй відповісти, що ви, Фросині Петрівна, яке там караул, спіть далі, це я, Дениско. Я все це хотів їй відповісти, але раптом замість відповіді, як чхну зі всієї сили та ще й з хвостиком. А пхи, тхи, тхи, тхи. Там, напевно, пил піднявся під ліжком від усієї цієї мотошні». Але Євросиня Петрівна після мого чхання переконалася, що під ліжком відбувається щось недобре, страшенно злякалась і закричала вже не з питанням, а настирливо і голосно. Караул. І я, зрозуміла, чому, раптом знову чхнув щосили, з якимось навіть підвиванням чхнув, ось так. Апчхю! Євросинія Петрівна як почула це виття, то закричала вже тихіше і слабше. Грабують! І, видно, сама подумала, що якщо грабують, то це дурниця не страшно. А от якщо і тут вона досить голосно заволала, ріжуть! От яка брехня, хто її ріже? І за що? І чим? Хіба можна вночі кричати неправду? Тому я вирішив, що пора кінчати цю справу, і раз вона все одно не спить, мені треба вилазити. І все піді мною загриміло, особливо корито, адже я в темноті нічого не бачу. Гуркіт стоїть диявольський, а Єфросиня Петрівна вже злегка збожеволіла і кричить якісь дивні слова Грабаул, караулять! А я вискочив і по стіні шарю, де тут вимикач. І знайшов замість вимикача ключ і зрадів, що це двері. Я повернув ключ, але виявилося, що я відкрив двері від шафи, і я тут же перевалився через поріг цих дверей. І стою і тикаюсь в різні сторони, і тільки чую, як мені на голову різне барахло падає. Єфросинія Петрівна пищить, а я зовсім онімів від страху, а тут хтось затарабанив у справжні двері. «Ей, Дениску, виходь зараз же. Єфросинія Петрівно, віддайте Дениска, за ним його тато прийшов. І татів голос Скажіть, будь ласка, у вас немає мого сина. Тут спалахнуло світло, відчинилися двері, і вся наша компанія ввалилася в кімнату. Вони стали бігати по кімнаті, мене шукати, а коли я вийшов із шафи, на мені було два капелюшки і три сукні. Тато сказав, що з тобою було, де ти пропадав? Костики Мишко сказали теж Де ти був? Що з тобою сталося? Розповідай. Але я мовчав. У мене було таке відчуття, що я і справді просидів під ліжком рівно 20 років. Таємне стає явним. Я почув, як мама сказала комусь у коридорі. Таємне завжди стає явним. І коли вона зайшла до кімнати, я запитав, що це значить, мамо, таємне стає явним. А це значить, що коли хтось учинить нечесно, про нього неодмінно дізнаються, і буде йому дуже соромно. І він не уникне покарання, сказала мама. Зрозумів? Лягай на тепер спати. Я почистив зуби, ліг спати, але не спав. А весь час думав, як же воно так виходить, що таємне стає явним. І я довго не спав, а коли прокинувся, знову почистив зуби і почав одягатися. Був ранок, тато вже був на роботі, і ми з мамою лишилися самі. Спочатку я з'їв яйце. Це щастяк так було можливо, бо я виїв тільки жовток, а білок покримсав зі шкаралупою так, щоб його не було видно. Але потім мама принесла повну тарілку манної каші. Їж, сказала мама, і без розмов. Я сказав дивитися не можу на цю манну кашу. Але мама не стрималась і закричала. Поглянь, на кого ти схожий, викопаний кущій, їж. Тобі треба поправитись. Я давлюся цією кашею. Тоді мама сіла поряд зі мною, пригорнула мене за плечі і лагідно спитала, хочеш підемо з тобою в музей? Ще пак, я не знаю нічого кращого за музей. Звичайно, хочу в музей навіть дуже. Тоді мама усміхнулась, ну от, з'їси всю кашу і підемо, а я поки посуд помию. Тільки запам'ятай, ти маєш з'їсти все аж до дна. І мама пішла на кухню, а я лишився з кашею на одинці. Спочатку поплескав її ложкою, потім посолив, попробував, не можна їсти. Тоді я подумав, а може, цукру бракує, посипав цукром, покуштував, ще гірше стало. Я ж кажу, що не люблю кашу, а до того ж вона була ще й густою. Якби хоч вона була рідка, тоді, можливо, я зажмурився б і випив її. І я взяв та й долив у кашу кип'ятку. Але вона не стала смачнішою, а була слизькою, липкою і гидкою. Найгірше те, що коли ковтаю, горло саме стискається і виштовхує цю кашу назад. Дуже прикро, бо ж у музей страх як хочеться. Аж тут я згадав, що в нас є хрін, і з хроном, здається, майже все можна з'їсти. Я взяв та й вилив у кашу всю баночку. А коли трішки скуштував, у мене аж очі на лоба полізли, і зупинилося дихання. І я, мабуть, знетямився, бо взяв тарілку, хутко підбіг до вікна і виплеснув кашу на вулицю. Потім повернувся і сів за стіл. Цієї миті увійшла мама. Вона глянула на тарілку і зраділа. Оце так Дениско, хлопчина молодчина, з'їв усю кашу до дна. Ану вставай, одягайся, малючок трудівничок, і гайда в музей. І вона мене поцілувала. Тієї ж миті двері відчинились, і до кімнати зайшов поліцейський. Він сказав Добрий день. Підійшов до вікна і глянув униз. Потім подивився на маму і каже а ще й інтелігентні люди. Що вам треба? спитала мама. Як не соромно. Поліцейський навіть став струнко. Держава надає вам нове житло зі всіма зручностями і, між іншим, і сміттєпроводом, а ви виливаєте всіляку гидоту за вікно. Це неправда, нічого я не виливаю, спалахнула мама. Таки не виливаєте? угідливо засміявся поліцейський. І, прочинивши двері в коридор, гукнув Потерпілий, прошу сюди. І до нас увійшов якийсь дядечко. Коли я глянув на нього, відразу зрозумів, що в музей я не піду. На голові в дядечка був капелюх, а на капелюсі наша каша. Вона лежала майже всередині капелюха, в ямочці, і трохи по краях, де стрічка, і трошки за коміром, і на плечах. І на лівій штанині. Він, коли зайшов, одразу почав затинатися. Уявіть, я йду фотографуватися, і раптом ось така історія каша Манна, гаряча, між іншим, крізь капелюха перепікає. Як же я надійшлю своє фото, коли я увесь у каші? Мама поглянула на мене. Очі в неї позеленіли, як агрус. А це вже вірна прикмета, що мама дуже розгнівалася. Пробачте, будь ласка, промовила вона тихо, дозвольте, я вам почищу, ходіть сюди. І вони всі вийшли в коридор. А коли мама повернулася, мені страшно було навіть глянути на неї. Але я себе пересилив, підійшов до неї і сказав: «А то ж, мамо, ти вчора правильно сказала. Таємне завжди стає явним. Мама глянула мені в очі. Вона дивилася довго-довго і потім запитала: Ти це запам'ятав на все життя? І я відповів: «А вже ж!» рівно 25 кіло. Ура! Нам із мишком дали запрошення до клубу Металіст на дитяче свято. Це тітонька Євдокія постаралася. Вона в цьому клубі головна прибиральниця. Білет же вона нам дала один, а написано на ньому на дві особи. На мою отже й на мешкову особу. Ми з ним дуже зраділи, тим паче, що це зовсім недалеко від нас, за рогом. Мама сказала ви ж там тільки не пустуйте. І дала нам грошей кожному по 15 копійок. І ми з мешком пішли. Там у роздягальні була страшенна штовханина й черга. Ми з Мишком стали останні. Черга рухалася надто повільно, але раптом на горі заграла музика, і ми з Мишком забігали з боку в бік, щоб скоріше зняти пальта, і багато дітей також, як тільки почули цю музику, заметушилися, як підстрелені, і навіть почали ревти, що вони спізнюються на найцікавіше. Аж тут раптом вискочила тітка Євдокія. «Дениско й Мишко, чого ви там борсаєтеся? Гайда сюди. І ми побігли до неї, а в неї під сходами свій окремий кабінет. Там щітки стоять, і відра. Тітка Євдокія взяла наші речі і сказала Тут і вдягнетеся, чортенята. І ми з Мишком побігли стрімголов сходами на гору. А там дійсно було красиво. Нічого не скажеш. Вся стеля була завішана різнокольоровими паперовими стрічками і ліхтариками. Всюди горіли гарні лампочки із дзеркальних скалок. Грала музика, і в натовпі ходили пишно вбрані артисти. Один грав на трубі, другий на барабані. Одна тітенька нарядилася конем, і зайці були також, і кривіт дзеркала, і петрушка. А в кінці зали були ще одні двері, і на них написано. Кімната атракціонів. Я запитав, а що це таке? А Мишко відповів це всілякі витівки. Нісправді там були всілякі витівки. Наприклад, там висіло яблуко на нитці, і потрібно було закласти руки за спину і так, без рук це яблуко гристи. Але воно крутиться на нитці і ніяк не дається. Це дуже важко і навіть образливо. Я двічі хапав це яблуко руками і кусав. Але мені не давали його згризти, а лише сміялися і забирали. Ще там була стрільба з лука, а на кінці стріли не на конечник а резинова наліпка. Вона присмоктується. І ось хто влучить у центр картонки з намальованою мавпою, тому приз, хлопавка із секретом. Мишко стріляв перший, він довго цілився, а коли вистрілив, то розбив одну дальню лампочку, а в мавпу не влучив. Я кажу, ох ти, стрілець! Це я ще не пристрілявся. Якби дали п'ять стріл, я б пристрілявся, а то дали одну, де вже тут влучити. Я повторюю от такої, розказуй. Дивись ну я одразу ж влучу в мавпочку. І дядечко, який розпоряджався цим луком, дав мені стрілу й каже Ну, стріляй, снайпере. І сам пішов поправити мавпочку, бо вона якось похилилася. А я вже націлився і все чекав, коли він поправить, а лук був дуже тугий, і я весь час примовляв Зараз я вб'ю цю мавпочку. І раптом стріла зірвалася, і ляп встромилася дядечкою в лопатку, і там на лопатці затремтіла. Всі її навколо зааплодували і засміялися, а дядечко обернувся, наче вжалений, і закричав що тут смішного, не розумію? Йди звідси, безшкетнику, немає тобі більше ніякого лука. Я сказав я не навмисне, і пішов звідти. Просто дивно, як нам не пощастило, і я був дуже сердитий, і Мишко, звичайно, також. І раптом, бачимо, стоять ваги, і до них невелика, весела черга, яка швидко рухається і всі жартують, сміються. І поруч клоун. Я запитую Це що за ваги? А мені відповідають, ставай, зважишся, якщо матимеш вагу рівно 25 кіло, твоє щастя, одержиш премію, річну підписку на журнал Мурзилка. Я кажу мишко, спробуємо. Дивлюся, а мишка немає. І куди він подівся, невідомо. Я вирішив сам спробувати, а раптом я важу рівно 25 кіло, оце пощастить. А черга все рухається, і клоун у капелюсі так спритно клацає, важелями усе жартує і жартує. А у вас зайві сім кіло. Менше вживайте борошняного, клац-клац. А ви, шановний товаришу, ще мало каші їли, і всього тягнете на дев'ятнадцять кілограмчиків. Приходьте через рік клац-клац. І так далі усі сміються і відходять. Черга рухається, і ніхто не вважить рівно двадцять п'ять кіло. І ось уже справа й до мене дійшла. Я виліз на ваги, важелі клац-клац, і клоун каже: Ого? Знаєш гру в гаряче холодне? Я відповідаю, хто ж не знає, він продовжує. У тебе досить гаряче вийшло. Твоя вага 24 кіло 500 грамів, не вистачає рівно пів кілограма. А шкода, будь здоровий. Подумаєш, лише пів кілограма не вистачає. У мене зовсім настрій зіпсувався. Ось який нещасливий день. І тут з'являється Мишко. Я кажу, де ця ваша милість пропадає? Мишко відповідає Пив лимонад. Я кажу нема того, щоб мене підтримати. Я тут стараюся, морзилку виграю, а він лимонад п'є. І все йому розповів. Мишко каже: Ану ж я спробую. І клоун клацнув важелями і зареготав. Невеликий перебір з 25 кіло 500 грамів, вам треба схуднути. Наступний. Мишко зліз та й каже: Ой, даремно я лимонад пив. Я кажу, а до чого тут лимонад?» А Мишко, я цілу пляшку випив, розумієш? Я кажу, то що? Мишко навіть роз'їзлився. Та хіба ти не знаєш, що в пляшці рівно півлітра води? Я кажу знаю, то що? Тут Мишко аж засичав. А пів літри води це і є пів кілограма, п'ятсот грамів. Якби я не пив, я б важив рівно двадцять п'ять кіло. Я кажу, оце так, а Мишко, ото й воно. І тут мене наче осяяло. Мишко, сказав я, Мишко, мурзилка наш. Мишко каже, яким чином? А таким. Настав мій час пити лимонад. У мене рівно п'ятсот грамів бракує. Мишко навіть підскочив. Усе зрозуміло, біжімо до буфету. І ми швидко купили пляшку води. Продавчиня її відкоркувала, а Мишко спитав Тітонько, а в пляшці завжди рівно пів літра, недоливу не буває. Продавчиця почервоніла. Ще малий, щоб казати мені такі дурниці. Я взяв пляшку, сів за столик і почав пити. Мишко стояв поряд і спостерігав. Вода була холодна. Але я випив повну склянку одним махом. Мишко зразу ж налив мені другу, але на дні ще лишилося досить багато, і мені вже не хотілося більше пити. Мишко сказав Давай, не затримуй. Я відповів дуже вже холодна, коли бангіну не підхопити. Мишко говорить Ти що, злякався? Я кажу мабуть, це ти злякався, і почав пити другу склянку. Вона якось важко в мене вливалася. Коли я випив три чверті цієї склянки, то зрозумів, що вже повен повінця. Я кажу стій, Мишко, більше не влізе. Влізе, влізе, це тільки так здається, пий. Я спробував, не лізе. Мишко каже, чого ти розсівся, як пан, устань тоді влізе. Я встав і справді якимось дивом допив склянку. А Мишко відразу ж долив усе, що лишилося в пляшці. Вийшло більше, ніж півсклянки. Я кажу зараз лусну, а Мишко. А як же я не луснув? Я ж теж думав, що лусну, ну ж, бо ще. Мишко, якщо я лусну, ти відповідатимеш. Він відказує добре, пий далі. І я знову почав пити і все випив. Просто диво якесь. Тільки я не міг говорити, бо вода перелилася вже вище горла і булькала в роті, і потрошки виливалася з носа. І я побіг важитися. Клоун мене не впізнав. Він зробив клац-клац. І раптом закричав на всю залу Ура! Є, точно, тютілька в тютельку! Річна підписка на морзилку виграна. Вона дісталась хлопчикові, який важить рівно 25 кілограмів. Ось квитанція, зараз я її заповню. Поаплодуємо. Він узяв мою ліву руку і підняв її вгору. І всі зааплодували, і клоун заспівав туш. Потім він узяв ручку і сказав. То як же тебе звати? Ім'я й прізвище? Кажи, але я мовчав, я був переповнений і не міг говорити. Тоді Мишко закричав, його звати Денис, прізвище корабльов, пишіть, я його знаю. Клоун простягнув мені заповнену квитанцію і сказав, подякуй хоча б. Я кивнув головою, а Мишко знову закричав. Це він дякує, я його знаю. А клоун каже, ну й хлопчик, виграв мурзилку, а сам мовчить, наче води в рот набрав. А Мишко йому Не звертайте уваги, він сором'язливий, я його знаю. І він схопив мене за руку і потягнув донизу. І Я на вулиці трішки відхекався. Я сказав Мишко, щось мені не дуже хочеться нести цю підписку додому, якщо мені лише 24,5 з половиною кіло. А Мишко каже Тоді віддай мені. В мені якраз 25. Якби я не пив лимонаду, я б одразу її одержав. Давай сюди. Що ж, по твоєму я даремно страждав? Ні вже, хай вона буде наша спільна на двох. Мишко погодився правильно. Пожеза у флігелі або подвиг серед криги. Ми з Мишком так загралися в хокей, що зовсім забули, на якому ми світі. І коли спитали одного перехожого, котра година, він нам сказав Рівно друга. Ми з Мишком аж за голову схопилися. Друга година. Якихось п'ять хвилин пограли, а вже друга година. Та це ж жах. Ми вже до школи спізнилися. Я схопив портфеля і закричав «Біжімо, Мишко. І ми полетіли, як блискавки. Та дуже швидко втомилися і пішли далі спокійно. Мишко сказав Не поспішай, однак уже спізнилися. А я йому Ох, дістанеться нам на горіхи. Батьків викличуть. Ми ж без поважної причини. Мишко каже, треба її вигадати. Бо на раду школи викличуть, давай вигадаємо скоріше. Я кажу «Ну, давай скажемо, що в нас заболіли зуби, що ми їх ходили виривати. Та Мишко тільки пхикнув що, в обох заболіли водночас? Хором захворіли. Ні, так не буває. І потім, якщо ми їх рвали, то де ж дірки? Я кажу ну, що ж робити, просто не знаю. Ой, викличуть на раду і батьків запросять. Слухай, а знаєш що? Треба вигадати щось цікаве і сміливе, щоб нас ще й похвалили за запізнення, зрозумів? Мишко каже, це ж як? Ну, наприклад, вигадаємо, що десь була пожежа, а ми буцімто дитину з цієї пожежі витягли, зрозумів? Мишко зрадів, ага, зрозумів. Можна про пожежу вигадати, а ще краще сказати, буцімто крига на ставку проломилася, і ця дитина бух у воду впала. А ми її витягли. Теж гарно. «А вже ж, кажу я правильно, але пожежа все ж краще. Та ні, говорить Мишко. Тріснутий ставок таки цікавіше. Так ми з ним ще трохи посперечалися, що цікавіше та хоробріше, і не встигли закінчити суперечку, як уже прийшли до школи. А в роздягальні наша гардеробниця, тітонька Паша, раптом каже Де це ти так обшарпався, Михайле, в тебе весь комір без ґудзиків, не можна таким опудолом до класу заходити. Однак ти вже спізнився, давай хоч ґудзики пришею. У мене он їх ціла коробка, а ти, Дениску, йди до класу, нічого тобі тут стерчати. Я сказав Мешкові ти хочіше тут ворушися, а то мені самому відбувати покарання, чи що. Але тітонька паша шугонула мене, Іди, йди, а він за тобою, марш. І ось я тихенько прочинив двері нашого класу. Просунув голову і бачу весь клас і чую, як Раїса Іванівна диктує з книжки. Пташенята пищать, а біля дошки стоїть Валера і вимальовує кострубатими літерами Пташенята пищать. Я не стримався і розреготався, А Раїса Іванівна підвела очі і побачила мене. Я відразу сказав можна увійти, Раїсу Іванівну. А це ти, Дениску? сказала Раїса Іванівна. Що ж, заходь. Цікаво, де це ці ти пропадав? Я увійшов до класу і зупинився біля шафи. Раїса Іванівна придивилася до мене та аж зойкнула. Що в тебе за вигляд? Де це ти так забруднився? Га? Відповідай. А я ще нічого не вигадав і не можу відповісти до ладу, а кажу, що спаде на думку, все на купу, щоб час затягнути. І я, Раїсо Іванівно, не сам. «У двох, ми разом із Мишком. Ось воно як. Ого, ну й діла, ось так і так. І так далі. А Раїса Іванівна. Що, що? Ти вгамуйся, кажи повільніше, а то не зрозуміло, що трапилось, де ви були, та кажи вже. А я зовсім не знаю, що казати, а казати треба. А що маєш казати, коли казати нічого? Ось я й кажу. Ми з Мишком, так. Ось, ішли собі, йшли, нікого не чіпали. Ми до школи йшли, щоб не спізнитися. Аж раптом таке, таке діло, Раїсу Іванівно, що ох-охо, ти ба. Ой-ой-ой. Тут усі в класі розсміялися і загомоніли, найголосніша Валера, бо він уже давно перечував двійку за своїх пташенят. А тут урок зупинився, і можна дивитися на мене і реготати. Він аж умирав з сміху. Та Раїса Іванівна швидко зупинила цей базар. Тихіше, сказала вона, дайте розібратися. Корабльов, відповідай, де ви були, де Михайло, а в мене в голові аж запамручилося від усіх цих пригод, і я ні сіло, ні впало випалив. Мешко зараз тітоньку пашу до гудзика пришиває, тобто комірець пришиває до тітоньки паші. Знову шум і сміх, а Раїса Іванівна аж почервоніла. І тут я зрозумів, що хочеш, не хочеш, а тепер уже треба щось сказати. Я взяв та й бовкнув там була пожежа. Усі зразу стихли. А Раїса Іванівна вся зблідла й каже Де пожежа? А я біля нас, у дворі, у флігелі. Дим валує клубами, а ми йдемо з мешком повз цей, як його, повз чорний хід, а двері цього ходу хтось на двору дошкою припер. Ось, а ми йдемо. А звідтіля, значить, дим, і хтось пищить, задихається. Ну, ми дошку відсунули, а там маленька дівчинка, плаче, задихається. Ну, ми її за руки, за ноги врятували. Аж тут її мама прибігає, каже Як ваші прізвища, хлоп'ята, я про вас у газету подяку напишу. А ми з Мишком говоримо, що ви, яка може бути подяка за звичайнісіньке дівчисько. Не варто дякувати. Ми скромні хлопці. Ось. І ми пішли з Мишком. Можна, сістера, Раїсу Іванівну? Вона встала за столу і підійшла до мене. Очі в неї були серйозні й щасливі. Вона сказала як це добре, дуже, дуже рада, що ви з Михайлом такі молодці. Іди, сідай, сядь, посидь. І я бачив, що вона аж хоче мене погладити чи навіть поцілувати. І від усього цього не так-то й весело мені стало, і я поволі пішов на своє місце. А весь клас дивився на мене, наче я і справді вчинив щось особливе, а на душі в мене ніби кішки шкребли. А в цей час двері розчинились, і на порозі з'явився Мишко. Усі обернулися і глянули на нього. А Раїса Іванівна зраділа. Заходь, сказала вона. Заходь, Мишко, сідай, сядь, посидь, вгамуйся, Адже ти, звичайно, також перехвилювався. Щепак, говорить Мишко, боявся, що ви сваритиметесь. Ну, якщо в тебе поважна причина, каже Раїса Іванівна, ти міг не хвилюватися. Адже ви з Дениском людину врятували, не щодня таке буває. Мишко аж рота роззявив. Він, напевно, зовсім забув, про що ми з ним домовлялися. Людину, затинаючись, говорить Мишко. Врятували? А хто врятував. Тут я зрозумів, що Мишко зараз усе зіпсує, і я вирішив йому допомогти, щоб він згадав і так лагідненько йому всміхнувся, і кажу Нічого не вдієш, Мишко, ході прикидатися, я вже все розповів. А сам цієї миті подаю йому очима знак, що я вже все набрехав і щоб він не підвів. І я йому підморгую вже обома очима, і раптом, бачу, він згадав, і відразу здогадався, що треба робити далі. Ось нашій любий Михасик оченятка потупив, як найскромніший у світі матусин синочок і таким пакосним, пристойним голоском каже: Ну, для чого це? Дрібниця якась. І навіть почервонів, наче справжній артист. Ох, і Мишко!» Я навіть не сподівався від нього такої спритності, а він сів за парту, наче нічого не було, та й розкладає зошти. І всі на нього дивляться з повагою, і я також. І напевно на цьому справа б закінчилася. Та тут біс таки смикнув мишка за язика, він озирнувся навкруги і ні сіло, ні впало, сказав А він зовсім не важкий був. Кілограмів 10-15, не більше. Раїса Іванівна каже, Хто, хто не важкий кілограмів десять п'ятнадцять? А Мишко, та хлопчина цей. Який хлопчина? А Мишко, так котрого ми з-під криги витягли? Ти щось плутаєш, каже Раїса Іванівна. Адже це була дівчинка. І потім ля там крига? А Мишко своє гне. Як ля крига? Зима, ось і крига. Усі чисті пруди замерзли. А ми з Дениском ідемо, чуємо, хто зі зуполонки кричить борсається та пищить, видряпується, бовтається і хапається руками. Ну, а крига що? Крига Ясна річ кришиться. Тож підповзаємо ми з Дениском цього хлопчика за руки, за ноги та й на берег. Ну, тут же й дідусь його прибіг, почав плакати, я вже нічого не міг діяти. Мишко брехав, як по писаному, ще краще за мене. А в класі вже всі здогадалися, що він бреше, і що я також брехав, і після кожного мешкового слова всі реготали, надриваючи животи. А я робив йому знаки, щоб він з замовки пристав брехати, бо він не те брехав, що треба. Та де там? Мишко жодних знаків не помічав і заливався, як соловейко. Ну, тут нам дід і каже, зараз я вам імений годинник подарую за цього хлопчика, а ми говоримо не треба. Ми скромні хлопці. Я не стримався і крикнув. Тільки це була пожежа. Мишко переплутав. А він мені ти що здурів? Яка може бути пожежа у полонці? То ти все забув. А в класі всі аж не притомнюють від реготу. Просто вмирають. Раїса Іванівна як лясне по столу. Всі замовкли, а Мишко так і залишився стояти з роззявленим ротом. Раїса Іванівна каже як не соромно брехати, яка ганьба. А я вважала вас хорошими хлопцями. Продовжуємо урок. І відразу всі перестали на нас дивитися. І в класі було тихо і якось сумно. І я написав записку Мишкові. Ось бачиш, треба було казати правду. А він прислав відповідь А вже що так або казати правду, або змовлятися краще. Кінець. Підписуйтесь на канал Світ Казок і не забудьте натиснути на дзвіночок. До зустрічі!